Наслідки обстрілів у Миколаєві. Пошкоджено труби та будівлі. Одну людину поранено. Згорів склад із комплектуючими, матеріалами та фурнітурою. Наслідки обстрілів одного з підприємств Миколаєва. У Миколаєві тривають ремонтні роботи на мережах водоканалу. Сьогодні в день Миколаїв вкотре обстріляли. В Інгульському районі зафіксовано два вибухи поблизу заправки. Травмувався працівник, який косив траву. Чоловік отримав три осколкові поранення. Про це повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Пошкоджено труби, будівлі поруч, в землі дві вирви. Да, я от був возле газової колонки, заправляв машину. А потім вистріл, я на полу, один є поранений. Це працівник теж заправки? Я просто стояв отут з телефоном в руках. Моргнув, почув зрив, глаза відкриваю, все на полу, все завалено. Я першим ділом себе подивився, що цілий. Побіг за братом, брат мій пістолетчиком працював возле газової колонки в той момент. Я вибіг його кричати шукати, побачив, що він цілий. Ще мужчина там з нами був, він траву косив. У нього на руці ранення. Кусок так кожи вирвана, потім на спині, там де почки, теж кусок, і щось з ногою було зліва. Підрахувати збитки нині неможливо. Згорів склад із комплектуючими матеріалами та фурнітурою. Втім, підприємство продовжить роботу. Журналістам Суспільного показали наслідки попадання крилатих ракет у завод з виготовлення металопластикових вікон та дверей. 18 червня надвечір у Миколаєві пролунала серія вибухів. Дві крилаті ракети влучили у завод металопластикових конструкцій, ще одна – у сусіднє підприємство. Влучили безпосередньо у центр підприємства. Сила вибуху була такою великою, що постраждали всі будівлі. У всіх будівлях підприємства вибиті вікна, рами, впали стелі, стіни потріскались. Тут встановлені вікна власного виробництва, які проходять перед використанням випробування на міцність, розповідає Дмитро Максимук. В процесі виготовлення металопластикових вікон ми паяємо конструкції, випробуємо їх на міцність зварного шва, воно ніколи не лопається по сварному шву, воно лопається в сторонах. Тому це міцний продукт. Але, як ми бачимо, у результаті цих вибухів конструкції всі деформовані, деякі навіть тріснуті по пластику, що нам говорить про силу того вибуху, який був. Зруйновані й офісні приміщення підприємства. Як вони показують їхній настоящий руський мир і примушують нас жити в таких же умовах, як вони живуть в своїй країні. Після влучання ракети в склад приміщення зайнялось. Це був приміщення складу для комплектуючих металопластикових вікон. Він згорів вщент, тому що тут були і піна монтажна, і клея, тобто вироби, які легко замісті були. І тому потушити було майже неможливо це. Коли ракети влучили у завод, на території перебували лише троє охоронців. Чоловіки скористались правилом двох стін – бігти в укриття часу не лишилось. Вони не постраждали. Понівечено також автопарк підприємства. Там був паркінг і деякі десь біля чотирьох машин були припарковані внутрі. І це результат того, що на неї просто все обрушилось. Порахувати збитки, завдані заводу російськими ракетами, наразі неможливо, говорить Дмитро Максимук. Навіть якщо б ми намагалися порахувати збитків, то ми це просто не змогли би зробити, тому що при кожному
При кожній розкопках, при кожній розборках ми виясняємо нові якісь пошкодження. Щоб ви розуміли, одна з таких ракет попала в нашу ОДА, а нам тут прилетіло три. Та попри руйнування та завдані збитки, зупиняти виробництво не планують. Ми вже домовились з нашими постачальниками, що вони нам зможуть надати деякий кредит на період часу, але все обладнання ціле, і зараз в такий час, крім того, що людям потрібна робота в такий тяжкий час, і людям потрібно закривати всі ці наслідки взривів, і просто ми не можемо не працювати. Ми будемо боротися, поки ми маємо на це змогу, на своєму так названому фронті. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. За минулу добу, 22 червня, на Миколаївщині поранення отримали 5 людей. Дітей серед травмованих немає. Про це повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Загалом, станом на сьогоднішній ранок, в миколаївських лікарнях перебувають 267 людей. Ще 101 людина отримала допомогу амбулаторно. Протягом 22 червня в обласному центрі та на Миколаївщині сталося 4 пожежі внаслідок обстрілів російськими військовими. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Під час ракетного обстрілу у Миколаєві сталася пожежа на підприємстві, до гасіння якої залучилися 24 спецавтомобілі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пожежний потяг станції Миколаїв Одеського загону воєнізованої охорони та 83 рятувальники. Дві водовозки міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Додатково працювали аварійні бригади акціонерних товариств «Миколаївводоканал», «Миколаївобленерго» та «Миколаївгаз», екіпажі поліції. Також після обстрілу загорілося складське приміщення фермерського господарства у селищі міського типу Березнегувате Баштанського району. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 10 квадратних метрів. Тричі загорялася трава в Миколаєві. Загальна площа пожеж склала 310 квадратних метрів. Загалом протягом 22 червня сталося 8 пожеж. Втрати російських військ станом на 23 червня. Особовий склад – близько 34 430 осіб. Танки – 1504 одиниці. Бойові броньовані машини – 3632 одиниці. 756 артилерійських систем, 240 реактивних систем залпового вогню, 99 засобів протиповітряної оборони, 216 літаків, 620 безпілотних літальних апаратів, 183 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 2548 одиниць, спеціальна техніка – 60 одиниць, 14 кораблів та катерів. Збито 137 крилатих ракет. Слава ЗСУ! На десятки мільйонів гривень завдали збитків ворожі обстріли міському комунальному підприємству «Миколаївводоканал». Мають місце і поточні ремонти та аварії як водогонів, так і каналізаційних мереж. В деяких районах міста працювати робітникам заважають обстріли. Через це ремонтні роботи затримуються. Мережі виходять з ладу на різних локаціях. Ділянки старих залізобетонних каналізаційних систем замінюють на нові, пластикові. Наразі проходить заміна пошкодженої ділянки труби міської каналізаційної мережі. Труба сталося провалля внаслідок газової корозії. На сьогоднішній момент ми провели першочергові дії, розчистили уражену ділянку. Та зараз проводяться ремонтні роботи, очистки лотка каналізації та подальшої заміни труби. Матеріал залізобетон, наразі вона буде замінюватися на трубу поліетиленову. Протяжність буде замінена 6 метрів, діаметр її 500 мм. Сподіваюся, що сьогодні роботи будуть завершені. Але ж ви самі розумієте, яка ситуація зараз у місті.
тому це прериває наші ремонтні роботи. Коли по закінчу ремонтних робіт, до того моменту, коли буде зроблено благоустрій на цьому перехресті, тобто буде все заасфальтовано, до цього моменту там буде перенесна огорожа, тож ми звертаємося ще раз до водіїв, що під час руху були уважні. Від обстрілів окупанта нанесли нам збитків понад 20 мільйонів гривень, але ми не зупиняємося, ми продовжуємо виконувати свою роботу. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну кількість безпритульних тварин у Миколаєві зросла. Люди залишають котів та собак на вулиці. Волонтери міста годують їх та знаходять нових господарів. Це барашок. Ми його з парнем забрали з дуже розрушеного двора після бомбіжок. Він був повністю обгорівшим. З часом у нього розвились нервні проблеми. Але от ми його підлічили. От тут можна заметити, у нього опалені ушки. У Анастасії проживають тварини, які отримали травми внаслідок обстрілів міста. Дівчина їх рятує, лікує та доглядає. Хорошо, що коли люди залишають животних хоча б родственникам, які залишились в місті. Але буває таке, що їх просто запирають в квартирах, вони там мучительно вмирають. В такій ситуації, мабуть, краще випустити хоча б на вулицю, тому що на вулиці зараз дійсно багато породистих животних. Ми їх знаходимо, ми їх стараємося пристраювати, але це достатньо тяжело йде. Это петух Букля, он живет у нас с птенца. Букля уже очень старенький, мы ему покупаем всяких червячков. Основний притулок – будинку матері, розповідає Анастасія. Там проживає 70 котів та 3 собаки. Сама ж дівчина забрала до себе 12 котиків. Вона займається їхнім лікуванням та пошуком господарів. Коли почалась війна, люди біжали масово, ми роздали всі наші переноски, яких-то животних поздавали нам. Зараз у мене вже некоторих животних забрали, люди все-таки вернулись в город. 10 котів осталось у матері в домі, люди не планують повертатися, да і не особливо спрашивають за своїх животних. Не так давно я працювала з собакою, якій осколком повредила лапу. Там нам допомогли МЧСники. И мы успели эту собаку спасти. Но чаще всего животные даже не доезжают до врача. Дівчина також допомагає з їжею для тварин пенсіонерам, людям з віддалених сіл та підгодовує безпритульних вуличних котів. І із цього ж ми допомагаємо бабушкам, дедушкам, всяческим уличним животным. Ми часто передаємо корма в села, які бомбять, де є люди і де є животные. Тут у нас собачі корма і кошачі корма. Допомагає безпритульним тваринам спортсменка Анна Куркуріна. Зараз в її будинку проживає 7 дорослих котів, 7 маленьких кошенят та собака. В городі ми безплатно стерилізуємо бездомних животних. Достаємо гуманітарно, поняв? Необхідно дорогостоюче лікарство, щоб безболезненна була ця операція зробила. От у мене вдома бігають 7 котят. Откуда вони? Це домашнє животне, вибрашене на вулицю. У мене 7 взрослих і 7 котят. Класик котик, который появился второй у меня. Сильнейший дождь был, он забился под машину, не знаю, что его там испугало. Он у меня водохлеб. Если я хочу найти ласика, я должна включить кран с водой. Как только вода течет, поверьте мне, он всегда будет рядом с водой. Проблема безпритульних тварин залишається актуальною, говорить волонтерка. Під час повномасштабного вторгнення їхня кількість суттєво збільшилась. И я считаю правильным сейчас закон, на обсуждение вынесли, о том, чтобы прекратить размножение. Знаешь, вот этих очень много клубов размножения. Еще 5 лет после войны, потому что количество и породистых животных, ты не представляешь, мне каждый день приходят смс-ки, заберите собаку, там породистая, там это вот. Вчера 2 бультерьера, семья приехала откуда-то, переселенцы, уехали, и 2 этих питбуля оставили. Мальчик и девочка, у девочки груди, видно, что она откормила, наверное, щенков продали. И вот это каждый день. И я считаю, что действительно запретить размножение животных на какое-то время, а всех бездомных мы стерилизуем. З їжею для тварин допомагають люди з різних міст України та світу. Однак корму все одно не вистачає, аби прогодувати усіх безпритульних тварин Миколаївщини, говорить Анна. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. 11 гуморесок Павла Глазового, гарний настрій та творчий підхід. Студентський театр «Покоління» Миколаївського муніципального академічного коледжу виступив перед працівниками і відвідувачами обласної універсальної наукової бібліотеки.
Протягом місяця 2-3 рази на тиждень артисти виступають з цією програмою перед різними аудиторіями. У бібліотеці вперше. І для її працівників та друзів це подія. На жаль, це не часто відбувається, але це велике щастя, що саме сьогодні, в Міжнародний олімпійський день, пані Марина Васильєва зі своєю творчою трупою завітала до нашого закладу і подарувала настрій усім співробітникам, усім, хто залишився з бібліотекою, з керівництвом. Викладачка сценічних дисциплін коледжу Марина Васильєва каже, що практика виступів дуже важлива для акторів. Кільком студентам, які не виїхали з Миколаєва, вона запропонувала участь у такому проєкті. І це старша підгрупа, тобто у нас є підгрупа, де студенти віку 30+. Це дорослі люди, які відповідають за свої вчинки. І які, що головне, розуміють, що у цей непростий час ми маємо допомагати людям. Що можуть актори, окрім того, щоб бути звичайними волонтерами, вони ще можуть виступати, тобто дарувати людям радість. Дарувати розраду у такий складний час, піднімати бойовий дух наших бійців, підтримувати наших переселенців, які на цей день знаходяться у Миколаєві і дуже-дуже страждають. Цього року виповнюється 100 років з дня народження нашого земляка Павла Глазового. І сьогодні, в умовах війни, твори Павла Прокоповича допомагають хоча б ненадовго повернутися до гарного настрою та почуттів мирного часу. Ми маємо можливість відволікти людей різного віку, різного достатку і різних людей, хто приїхав, хто переселенець, також військових, відволікти від війни, щоб люди хоч трішки забули у війні, щоб люди хоч якось звеселилися. Бо творчість Павла Глазового, вона така світла, вона така добра, вона така щира, вона така, знаєте, від народу. І ми бачимо, як люди виходять усміхнені, як вони дякують, як вони плачуть, обіймають нас і дякують за те, що ми є, за те, що ми для них працюємо, нічого не бажаємо від них, окрім доброго настрою, посмішок і віру в те, що дуже скоро буде перемога. Ми розуміємо, що наша місія сьогодні, вона дуже важлива. Не менш важлива, ніж інші місії. Федір Бондар, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв. «24 червня у Миколаєві протягом дня буде триматися хмарна погода, увечері йтиме сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від 15 градусів вночі і до 24 в день. Вітер вночі північно-західний, який вранці зміниться на північний до 4,5 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 93%, в день знизиться до 51%. Тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика».